тріумф проти Чіваса, тріумф біло-червоному, Чівас в суцільно-червоному. Ну і одразу до зборів команд. Роман Буга, Максим Андрієв, Вадим Рибалко, Руслан Вакуленко, Ігор Рябошапка і Вадим Андрієв. А також Ігор Геращенко сьогодні заявлені за «Тріумф-2». В заявці ж Чівас, Дмитро Козир, Олексій Мороз, Вадим Базаров, Даніїл Корчинський, Рамін Шавадзе, Анатолій Побережник, Дмитро Гаврильчик і Сергій Федько. Ну, майже всі в формі з номерами, але от бачимо, що Чівасу по ходу турніру доводиться додатково ще підсилюватися. Сподіваємось, що у всіх надалі буде форма. Ну і так на самом деле... сказав мені Козир, що Джокера, запасну їхню форму, видали Побережнику. Побачимо, наскільки він виправдає цей напис на футболці «Побережник». На самом деле не дотягивается до мяча. Заявки закрыты. И, ну, это первая возможность приехать этого игрока, как я понимаю, за все время в команде Чивас. Ну, как повлияет это? Ну, то есть на стабилен ли он и будет ли стабильно переиграть? Потому что Мелентьев, например, один раз мы его видели за 8 туров, хотя он заявлен. Ну, и то есть вроде как и друг команды, но при этом активности какой-то стабильности нет. У нас есть Мороз, у нас есть Козырь, у нас есть Базаров. Это будем шиватися також часто да, буде на іграх. Спроба від Побережника. Ну, от мені здається, що хороший там міг би бути і пас на Мороза. Буга. Притримує м'яч. Далі продовжив на Максима Андрієва. Небольшой індивідуальний дриблінг від Андрієва. Не пішов Вадим на дальню, отримає за це на горіхи від Романа Буги. Ну і справді, треба було не залишатись під Максимом, а шукати, пропонувати себе для пасу якось. Буга. Вакуленко. Через центр, не зовсім зрабно це все вийшло. Не дають там спокійно зачепитися 13-му номеру Чівас. Ну, в такому не дуже високому темпі зараз команди грають. Як на мене, це зрозуміло через те, що поле слизьке, невеличка мряка у нас пройшла. Сподіваюся, дощ закінчився і більше до нас сьогодні не повернеться. Але побачимо, звісно, річ. Літо у нас справді якесь незвичне трошки. Козир там перший на м'ячі, одразу ж завантажує на половину поля суперника, але Базарову зачепити за м'яч не вдалося. Андрієв. Мороз. На перекаті попробував обыгрывать Бугу, не сработало з першої попытки. Ну... Поле до сих пор еще влажное, скользкий мяч, это чувствуется, чувствуется по каким-то микромоментам. Тут совсем без опеки залишили Козыря, то и пробивается первый гол. Идеально в угол наносит удар этот Дмитрий Козырь, и что тут говорить, доволен забитым. Димон, кто на смену пойдет? Давай, давай, сели. Давай, я тут. Тихо, тихо, Козырь, давайте только скорее. Поле до сих пор еще влажное. У нас со звуком, как я понимаю, сейчас проблемы на трансляции. Нужно будет опять перезагрузить в АБС. Буга. Притримай мяч. Через центр не зовсім вдало це спрацювало. Хорошо, хорошо, хорошо. Дайте динамики, пацаны. Есть смена. Молодец. Мороз доигрывает. Гаврильчик на Мороза. Той притримує. Відпасував назад на Федька. Сергій знайшов передачу. Знову Федько з м'ячем, можна бити, але це вище воріт. Ну от непогано все-таки увійшли якось Чівас в свій футбол, в якийсь свій темп. І схоже, гострих небезпечних моментів у них на початках гри значно більше, аніж у опонентів. Вадим Андрієв не зовсім зграбно якось це виглядало і небезпечно.
пробує Максим врятувати ситуацію, але, як бачимо, врешті м'яч знову переходить до Чівас. Лінія внимательна. Федько через центр, ну не зовсім добре. Передача, Буга розганяється, буде бити, ну радше виглядало як пас на Корчинського. Перепустюй! Мороз все-таки забрав цей м'яч, є удар, є... після рикошету м'яч іде на кутовий. Буде бити, непогана спроба від Федька. Але зрештою це всього-навсього відворіт. От так насіли всерйоз зараз на Тріумф 2 Чівас, і мені здається, що у біло-червоних зовсім не клеїться якось гра. Відверто не клеїться, відверто не йде. Побачимо, що вони зможуть і чи зможуть щось придумати, аби врятувати якось мінімально хоча б ситуацію. Ні, не зовсім зграбний прийом. Ну можна зрозуміти, поле все ж доволі слизьким залишається. Підко через центр, Буга легко перехоплює, можна йти вперед, якось таке враження, що завис Вадим Андрієв там на мих, хоча можна було виходити 3-1 і спокійно розбиратися в цьому епізоді. Кутовий для Тріумфа тим часом, удар від Ваконка, геть не вдалий, злітає з ноги, ну, мені здається, в таких... В такому випадку, якщо ти не впевнений, краще вже тоді щічкою пробивати, аніж взагалі в молоко, як кажуть. Федько. Знову Гаврильчик із м'ячем. Дмитро притримує. Далі на Сергія. Непоганий розіграш, але таке враження, що гублять гравців зараз. Тріумфівці відверто. Мороз дотискав до кінця цей епізод. Були шанси на успіх, якщо чесно. І тайм-аут беруть Тріумф 2. Якщо чесно, мені здається, що давно пора брати цю паузу було, раз так не клеїться гра і відверто не те, що треба, відбувається. Задоволений Козир каже, темп хороший, мені нравиться в такому же духі. Ну, побачимо, чи зможуть і далі так тримати. Чівас, ну, здається, зараз є Тріумфу, про що поговорити. Є багато якось такої неохайності в діях. Втрачають гравців час від часу, ну, і пас не клеїться. Немає цього пасу навіть взагалі, я би так сказав. Якісь мінімальні передачі проходять, але от якби створити ці зв'язки, 3-4-5 пасів Тріумфу другому поки що не вдається. Ну, мене насправді дивує те, що Тріумф 2, як я собі це пояснюю, як я розумію, із Романом Бугою, він виник спершу для того, аби дати пограти більше тим, хто не так добре вписується в першу команду і кому важко грати на іншому рівні. Але поступово сюди попереходили дуже багато гравців і серйозно витрачають зараз сили, свої ресурси. Тріумф 2 не те, щоб достойні ігри видавати. Тут і Буга вже підключився, хоча його спочатку ми не бачили, бачили тільки Максим Андрієв. Ні, був на самом деле. Просто Рома там, как бы, будем так, дозировал енергію, потому что если на два дня разбивается, да, матч, ну, два матча, то есть Тріумф и Тріумф 2, это одно. Когда с часом в разницу, это другое. Ну, вот поэтому вчера Тріумф главную свою играл, сегодня уже здесь, готовы подключаться. У нас есть Гузенко, у нас есть Буга, у нас есть Андреев, эти люди вместе с Накулом играли за команду Тріумф 2. Изъявили желание. Вот. Вернее, Накул Гузенко как с Тріумф 2 заявлены за Тріумф старший, а Тріумф старшего Андреев и Буга как за Тріумф 2. Так это допускается правилом, поэтому все корректно и все понятно. Базар знайшов таку передачу, але що далі? Вадим Андрієв. Вдалося зачепитися за м'яч. Пробуй сам якось пробратися, Вадим. Скидка на Вакуленка, той пробиває. І це відворіт. Ну, був шанс, насправді, у Чіваса зараз забивати свій другий попередньому. Навіть уже в позаминулому ігровому епізоді не дотисли до кінця, але от скидається на те, що у них значно більше хороших нагод, шансів
І взагалі вони впевненіше почувають. Поеду узнавать за руку. Скільки вперед, Максим Андрієв. Далі продовжує. Біле. Работає все добре. Ні, розстав, стоп. Надалі. Все чітко. Работає. Ще один корнер для Тріумфа 2. Побачимо, що вони придумають в цьому епізоді. Базаров просто на винос відіграв в цьому епізоді. Геращенко завантажує на половину поля суперника. І Корчинський спокійно забирає цей м'яч. Козир в один доторк далі вперед. Андрієв з м'ячем на Бугу. Роман далі продовжує. Закид вперед, але Козирю там зачепити за м'яч так і не вдалося. Не зустрічаємо, на свої. Пацани, корпус поставити, прийміть м'яч, бля. Базаров, непогана, в принципі, спроба від Вадима. Можна і пробити? Ні, все-таки не дадуть так легко. Вадик, последненький. Козир. Я там є! Просто вперед, Буга. Є багато простору перед ним, але от під тиском він явно не зміг пробити так, як хотілося б. Стой, Льоха. Що? Все, Вадя, вина. Спокойно. Козир. Подержи, не біжи. Притримуй м'яч. Контролю. На Базарова, Вадим. Пасовує на побережника. Анатолій знайшов хорошу передачу, але тут не вдається забивати. Просто якийсь курйозний епізод, відверто кажучи, від Чівас. Ще один хороший шанс для них. Подвоїти свою перевагу, але, схоже, це важко якось вдається, проблематично. Ні, не вдається Рябошапці там зачепитись за м'яч, і контроль знову переходить до Чівас. Відько. Гаврильчик. Назад змушений повернутися. Задній грок, старий! Давай, Льоха, не змітай! Блять, мене два карти! Ти сам, нікого! Ну, свідка кудись туди вперед, не зовсім це продуктивно, як бачимо. Ну і куди вкидає це вкидання? Величезне запитання. Мороз пробує пробратись, але не дотягується вже потім до м'яча. Все зробив, крім того, аби відпасувати або пробити, каже Корчинський. Треба піджимати, пацани, нічого з цього не буде, якщо будемо стояти. Треба піджимати. Тоді буде дальня передача, заберем. Хорош. Со своїм. Вони грають. Є, раз, два. Буга притримує. Просто якось на ви зігра. Дайте динаміки, є зміна, давай. Перед ігроком потягнути. Хорош.
вирішив Гаврильчик пробивати. Ну чому б і ні, не пробувати. М'яч-то, в принципі, слизький, все, що хочеш, може бути за таких погодних умов. Буга, далі на Вакуленка, але цей пас в нікуди. Пацани, давайте, блядь, ну є ж сніга. Ну, страшенно, Буга незадоволений тим, що відбувається на полі, мабуть, і правда, він очікував зовсім іншого чогось. Вперед буде, пацани, двигайтесь вперед, а цим задні не тобі рога. Максим Андрієв притримує. Не можна, центр полі прийде, старий. Кудись туди через центр. Але це не дуже той продуктивно. Діма є, Діма є. Базаров може сам пройти, є простріл на дальню, але не зміг доладню влучити по м'ячу. Мороз. Буга. Далі вперед. Базаров пробиває, буде добивання, але це повз ворота. Ну дуже близько зараз Чівас до свого другого м'яча. Але це все на все від воріт. Гаврильчик класно пробив. Козирі отак от пробує підбадьорити команду. Вадим Андрієв якось так не впевнено. Мороз забирає цей м'яч. Ні, уверені, Буга! Доволі точний удар головою, але одне добивання вже не встиг. Роман, класна спроба, поперечка зараз рятувала. Чівас, от мені здається. Один ширий стань, коли один подає, ширий другий стає. Це було помогло. Ближе керака. Плотніє, так, так. Поїздка, покушай. Время йде, Максим, бля. Вперед, ну але зачепити за м'яч там не вдається. Максим Андрієв, перший на підборі. Страшно, їм страшно. Гаврильчик зачепився таки за м'яч, пробиває, Геращенко на місці. Все ще Гаврильчик з м'ячем назад на Федька, Сергій. Зараз ж далі вперед на Базарова. Буга максимально емоційно там свариться з партнерами по команді, але схоже. Мороз. Розворушити їх так просто не вдасться. Буга сам проривається, є удар, але це всього-навсього кутовий, хоча шанс був доволі хороший. Максим Андрієв. Шивадзе. Під'їхав такий Рамін. І зараз ще додатково допоможе Чівасу. Та у них буде повноцінна. Майже четвірка буде на заміні. Дай йому! Ну, такий не дуже переконливий простріл від побережника. Тичок, коротше, в бік дальньої штанги. Тут руки, але арбітри, схоже, не дають. Фол. Все-таки відстань була не така і велика. Андрієв, не вдається Роману Буці там зачепити за м'яч і все доведеться починати спочатку. Шивадзе подалі вперед, перший Вадим Андрієв, не дуже переконливий удар. Базаров програв все-таки боротьбу. Вадим Андрієв. Ну не дуже грабна передача. Скидка вперед, але Базаров на цю передачу не встигає. Арбітр дає свисток.
фіксує порушення. У нас хвилина злишком залишається до перерви. Думаю, що є в нас шанси побачити ще й у цій 20 хвилинці гол. Ну, у Чіваса взагалі моментів було дуже багато. Кілька хороших шансів було і у Тріумфу, але скоріше це везіння було, аніж щось таке закономірне, щось таке награне. Не клеїться командна взаємодія, як мені здається, у Тріумфа 2 зараз. Скільки вперед, Максим Андрієв перший тут на м'ячі. Вадим притримує. Дуже довго якось обробляв цей м'яч і потім ще таке враження і роздумував, що ж далі з ним робити. Ну, треба значно швидше все робити. Навіть якщо ти помилишся, це продуктивніше. Пробуй прорватися там. Побережник. Базаров. Базаров вдається зачепитися там за м'яч, ну і заробляє для своєї команди кутовий. Не встигнуть розіграти цей кутовий, Чівас, лунає свисток, команди йдуть відпочивати. Давай, забирай, чувак, сюди перевалюй. Готово, вратарь? Я да. Вратарь, готов? Починається другий тайм матчу між Тріумфом 2 і Чівасом. Різниця в рахунку мінімальна, попри те, що у Чіваса було прям безліч дуже хороших моментів вириватися всерйоз вперед. Ну, Тріумф на це зміг відповісти одним гострим і кількома такими напівмоментами, мабуть, я би так сказав. Побачимо, що нам подарує, що нам дасть другий тайм. Все-таки був час в перерві у команд подумати, обговорити між собою, що ж саме відбувається на полі, як це змінити. От питання ще в тому, хто ж зможе оці настанови, установки виконати і наскільки добре це вдаватиметься. Гаврильчик там просто проводжає м'яч за межі поля. Закид кудись подалі, вперед. Ух, неприємно, насправді. Бий своїх, аби чужі бояв. Максим Андрієв притримує м'яч. Вдвох там, трьох уже навіть його оточили. Зрештою знайшов передачу на Вадима Андрієва. А от той уже відпасувати прицільно не зміг. Буга, непогано відкривається. Є удар, на всяк випадок. Корчинський вирішив все ж підставити руки, але, схоже, і сам прекрасно зрозумів потім, що дарма це робив. Рябошапка притримує м'яч через центр. Вадим Андрієв на Максима. Той далі на Романа Бугу. Ну от більше пасу, більше зв'язаності в передачах стало у Тріумфа 2. Допомагав там собі руками
Ігор Рябошапка і арбітер дає через це свисток. Перший фол в другому таймі. Скидка вперед. Власно, можна тут пробиратися, є удар і це гол. Побережник. Анатолій забиває ще один м'яч. Чівас. Гаврильчик пробував пробратись, але ні. Скидка вперед. Скидка вперед. Хороше відкривання від Мороза прямо у Ігоря Геращенка. Він пробиває і на миті. Голева атака, алло, судья. Давай вар посмотрим. Вар хочу. Да нет, там пацанский такой. Ну що, буде вільний удар. Схоже, там постраждав серйозно Ігор. Ну, буває таке, коли м'яч тобі влучає в голову, і це не зовсім очікувано для тебе, то можна навіть ще і якусь травму отримати. Вільний удар від Тріумфа. Віддають вони м'яч Чівасу. Підко. Далі продовжує на Мороза Олексій через центр. Ну, ризикований пас. Максим Андрієв одразу пробує розігнати атаку Тріумфа. Біле. Бери, бери, Максим, бери. Я є, є. Андрієв, хороший задум то від Максима, але правда Вадим пробив не дуже прицільно. Скидка вперед. Давай, не стану. Здорово! Поджимай, Діма, поджимай, поджимай. Сели, пацаны, сели! Умничка, хорош! Сразу ниже возвращаем. Белая. Сейчас сяду. Это угроза? Центр поля. Ну, вичка, у нас технічна проблема. Ворот. Сподіваюсь, нам вдасться і доволі швидко вирішити. Геращенко подалі вперед на половину поля суперника. Буга. Не дай, ми грати, Вадим. Стой, стой, стой. Быстрее, быстрее. Спокійно. Подгоняй. Давай. У кожного. Буга пробиває. Шевадзе, не зовсім зграбна передача, зрештою м'яч опиняється у Тріумфа. Вадим Андрієв.
Вакуленко. Красный аут. Забирай, Рама, давай. Так наш. Наш. Шивадзе подалі вперед на Базарова. Багато боротьби, але зрештою вдається. Назад верніть. На чужому м'ячі змінюється, і насправді це величезна помилка. Зараз могли завдати серйозного клопоту Чіва своїм суперникам Базаров. Зупинив цей м'яч. Двоє ззаді, Мороз, верні сюди, ти ближче. Знову Мороз з м'ячем розганяється, продовжує вдалі. І тут без проблем побережник забере. Мороз, куди туди подалі? Вперед. Ну, Базаров явно не чекав такої передачі. Трудової, я би так сказав. Довелося б там добряче попрацювати, аби зачепитися за той м'яч. Вадим Андрієв притримує, продовжує далі. Макуленко, зачепитись не вдається. А от на користь Чіваса Гаврильчик на козиря. Знову Дмитро, але ненадовго він заволодів м'ячем, як бачимо. Незграбна відверта передача. Ну, багато проблем. Тріумфа 2 сьогодні виникає через те, що вони якось необдумано віддають передачу, не дорожать м'ячем, а більше авантюр надіють. Ось хороша спроба, але Карчинський на місці. Одразу ж Чівас мчить в контратаку. Базаров прямо в Геращенка пробиває. Мабуть, пас був би продуктивнішим. Гаврильчик перший на підборі. Дмитро одразу ж далі на Вадима Базарова. Буга. Вакуленко притримає м'яч Руслан, знайшов начебто передачу Вадим Андрієв. Ну що за пас? По-перше, жорсткості не вистачало, по-друге, це не зовсім точно. Буга. Ну і хороший шанс був для Мороза, але Олексій чомусь не зміг обробити цей м'яч, мабуть, відволікся. Ну і не зовсім з лінії Тріумф 2 розігрували, тому буде повторна спроба. Половина тайму вже позаду, і мені здається, що потихень, чим далі, тим менше мотивація у команд, менший запал. В принципі, Чівас має цю перевагу в три м'ячі, і їм поки що нічого не загрожує, а Тріумф 2, таке враження, десь по морально-вольовим трошки просіли в якусь мить. Ну, можливо, тут нещадна оця критика з боку Буги дається в знаки, а можливо, просто це емоції через пропущені м'ячі, але їм не варто піддаватися, тому що команда з характером може і не з такої халепи вибратися, я думаю, було б бажання. Ось ми бачимо ще один гол, цього разу забиває Сергій Федько після передачі Дмитра Козиря. Ну, радше жест відчаю, ані щось по-справжньому конструктивне. Шавадзе під тиском Рамін. Знайшов все-таки передачу на Гаврильчика, той одразу ж далі вперед, але Вакуленко
підчищає. Руслан начебто і знайшов передачу, але Бузі там зачепити за м'яч не вдалося, як не крути. Вакуленко. Ну і просто на винос. Козир грає. Вакуленко подалі вперед. Ну, не зовсім це продуктивно. Побережник знайшов передачу. І в останню мить буквально Вакуленко там виносить все таке. Цей м'яч, якась так невпевнена, Геращенко відіграв в тому епізоді. Буде удар. Стійка зараз рятує тріумф. Вакуленко. Буга продовжив далі. І знову стійка цього разу, вона на виручку приходить Чівасу. Пробує якось сам побережник там прорватися, прострілює на дальню, але трошки в іншу зону зміщувався. Гаврильчик. Хорош. Писав. Вадя, последній. Козир прямо в Гаврильчика влучає. Базаров бореться із Бугою за м'яч. Ну і зрештою він залишається у Вадима. Козир. Ну, але Буга просто на винос грає в цьому епізоді. Просто тичок кудись туди вперед, але перший там на м'ячі Геращенко. А кому ж кидати? Насправді відлік то йде, і треба пошвидше позбуватися м'яча. Коля, просни. Ззаді. Мороз притримує назад на Базарова. Ну, тут багато нецензурної лексики навіть від Буги не витримує. Він дуже нервується, Роман. Базаров пробує сам прорватися. І знайшов все ж передачу там якимось таким доволі забавним чином. Побережник все-таки заносить м'яч у ворота. Нуль-п'ять, і я думаю, що все вже вирішено в цій грі. Питання в тому, чи зможе Тріумф 2 забити свій перший м'яч. Ну, поки що скидається на те, що яка незграбність насправді від Геращенка в цьому епізоді. Максим Андрієв подалі вперед, перепрошую, Рябошапка там в один доторк наче спробував підправити. Федько. Базаров. Ну, але обробити м'яч Ігорю тут так і не вдалося. Є, то откроє. Мороз. Хороший постріл від Олексія, дуже точний, але після удару в каркас воріт м'яч вилітає на аут. Закид подалі вперед, ну але Морозу тут зачепити за м'яч так і не вдалося. Не вошел мяч. Мяч не вошел. Переведите. Давай, давай, рамки, бери. Давай, до конца. Ну і Базаров без особливих проблем забиває. Хороше, насправді, перехоплення від Мороза. Як вчора в Львові розвивали, щоб поговорити. Раз, два.
Вакуленко, подалі вперед. Здорово! Знайшов Шиват за таки передачу. Базаров. Все, іщи іграчко. Не спіши. Там підключались, не спіши. Простріл, ну але зрештою м'яч іде за межі поля. Дідко, просто на винос, а міг би там навіть Шиватзе ще й зачепитись за м'яч. Базаров наздоганяє цей все м'яч все-таки, але простріл читався. 130 секунд у нас залишається до фінального свистка, зовсім небагато, ну, але не сказати, що команди дограють. Думаю, Чівес хоче знайти ще якісь свої моменти, свої якісь голи. Ну і ніхто не поспішає відкриватись. Закид подалі вперед, але до Буги м'яч так і не доходить. Накопичилися вже втома, особливо у тих, хто активно рухався, як, наприклад, Вадим Базаров, кілька таких спринтів добрячих зробив. Грильчик зносить просто його. Мороз. Проби Козир, то звісно був, перепрошую. Почав я вже заговорюватись трошки під кінець тайму. Олексій з м'ячем пробиває. Ну і Ігор Геращенко забрав цей м'яч, закинув дуже сильно вперед. Корчинський поспішив трошки, як на мене. Лева є. Побережник, поперечний пас на Мороза. Простріл туди на дальню, правда, його не замикають, але спроба непогана, якщо чесно. Геращенко подалі вперед. Мороз на Гаврильчика, той одразу ж далі продовжує. Ну і на винос. Рябошапка зіграв. Знову Рябошапка, тут арбітер навіть ще дає свисток. А часто насправді йде і, схоже, у нас може бути просто прямий удар без добивання. Прямий удар. Ну і на цьому закінчується наш матч 6-0. Перемога Чівас.